На Золочівщині відбудуться заходи з нагоди відзначення 100-річчя Миколи Лемека. По даному питанню 11 березня 2015 року голова Золочівської райдержадміністрації Володимир Недзельський провів засідання оргкомітету. В ході зустрічі вирішено, що відбудеться засідання Куровицької сільської ради 12 березня, де планується обговорити план проведення заходу, попередньо вивчивши думку місцевої громади. Також запропоновано провести ще одне засідання оргкомітету 18 березня, на якому затвердити остаточний план проведення заходу. Нагадаємо, що Микола Лемек – український політичний діяч, член ОУН з 1932 року, а з 1941 року – краєвий провідник ОУН на східноукраїнських землях.